Ну і також думку стосовно виключення з фракції пана Дубінського ми наразі спитаємося у народного депутата України. А на зв'язку з нами Олексій Кучеренко. Вітаємо вас. Пане Олексію, чи чутно нас? Я вас чую, вітаю, добрий день. Тож, щодо ситуації з паном Дубінським, хочеться почути вашу думку стосовно його виключення. Ну, власне кажучи, ситуація достатньо зрозуміла. Є вимога відповідних структур держави іншої, яка вважає його, власне кажучи, таким, що порушив певні їх інтереси. Я думаю, що це реакція безумовна на це, по суті, свої справи, вимоги. І колеги просто зливи свого колеги, хоча якщо брати українське законодавство, то я не бачу, щоб він тут порушив. Но це внутрішня справа фракції «Слуга народу», розумієте, вони там, в них є свої там документи регламентні, здається, 175 голосів треба для того, щоб приймати рішення. Ось вони і прийняли такі рішення. Які будуть наслідки? Ну, не поживемо, побачимо. Не думаю, що там буде розвал фракції. Чомусь думаю, що вони розуміють, що розваливши фракцію, вони втратять більше, бо їм так подобається зараз ділити бюджетні гроші, програми бюджетні, управляти країною. Тому я думаю, що вони будуть якось намагатися цей всередині котлі в себе варитися, але не викидати ці протиріччя на руці. Почули вашу думку з цього приводу, ну і, власне, до основної теми, так, чому ми вирішили вас саме сьогодні долучити. От побачили таку інформацію. Україна відновила імпорт електроенергії з Російської Федерації. Йдеться про те, що з 1 лютого Україна відновила імпорт з Росії з 12 до 15.00 та з 20 до 21. Планується постачати по 200 МВт-годин щогодини. А також із 21 по 23 по 100 МВт-годин щогодинно. А про це свідчать дані європейської мережі системних операторів передачі електроенергії. Ну і, власне, перше питання, певно, нащо було прийнято таке рішення? Ну, це хороше питання, я його задавав і на комітеті, ми його задаваємо, ну, задаємо тут, але я не розумію взагалі, кому це задавати питання, бо людини відповідної сьогодні за катастрофічний стан в енергетиці України, так само, як і в тарифній політиці, по суті, немає. Починається, вони розуміють, що колапс попереду, і зараз йде просто перекидання одних на інше. Уряд на НКРКП, НКРКП на депутатів, депутати на області. Я можу сказати одне, що це катастрофа в якому плані? В нас абсолютно вистачає своїх генеруючих потужностей. Але в результаті бездарного управління у нас сьогодні збитковий Енергоатом, який, до речі, із-за своїх збитків і із-за свого непрофесійного керівництва, він свого часу не виконав ремонтні роботи. Відповідно, були морози, а простоювали блоки на ремонті Енергоатом. А відповідно, в цей час працювали вугільні станції, спалювали запас вугілля. А, до речі, ще в жовтні казали, що накопичено в листопаді, що рекордні обсяги були накопичені вугілля. Зараз вони критично ниже. І, власне, це і дало підстави певним ділкам відкрити повномасштабний імпорт електроенергії з Росії. І щоб у вас не було сумнівів ніяких, на ньому дуже великі гроші заробляють абсолютно конкретні люди, це конкретні компанії, які займаються цим імпортом. До речі, там і одеська компанія якась намалювалася, зараз, звичайно, хто там за нею є. Але я переконаний, що бенефіціари основні сидять в нашому комітеті на головних посадах і в Національній комісії з регулювання енергетики. А імпорт повномасштабний, в результаті наша енергетика недоотримає гроші, наші шахтарі недоотримають гроші. Це театр абсурду, якщо називати речі своїми іменами. Щодо кінцевих бенефіціарів, також маємо інформацію, що власником вказаного товариства є Віктор Мілевський. І хочеться також зазначити, от чому саме у ці години Україна має закуповувати електроенергію от з 12 до 15 та з 20 до 21 і з 21 до 23. Чому саме? Вони пояснюють це піками. Це піки, які, власне кажучи, населення в день відповідно її зростає споживання, і ввечері, коли люди повертаються додому. Є на добу три хвилі піку, ранковий, в день і ввечері. Це класична модель енергоспоживання. Оскільки
у вугілля спрацьована ця ситуація, ці піки мають гаситися ось цією швидкою, зі швидким запуском блоків теплової генерації на вугілля. Бо вони можуть включитися там за 10-15 хвилин. Оскільки вугілля не вистачає сьогодні, а газом дуже дорого, хоча вони і газом зараз палять, і спалюють на блоках, в тому числі тут на Трипільській станції, на інших, то в результаті вирішили купувати, ну, в країні агресора. Ну, тоді наступне питання буде, хлопці, дурні, а якщо електроенергію можна дешевше там купувати, чого ми тоді газ не купуємо дешевше, так? Чого ми заганяємо українців величезні борги? До речі, борги зросли там до 75 мільярдів гривень. Це тільки на кінець грудня. За січень, думаю, ще більше буде. І ось така подвійна, така ідіотська позиція, вибачте за емоції. Ну, я не розумію, з ким говорити взагалі. В країні немає міністра, в країні не зрозуміло, хто керує, хто за що відповідає, особливо в енергетиці. Тому це буде наслідки дуже-дуже погані. В першу чергу, борги, і зношеність, і амортизація енергетики та комунального розпитання. Пане Олексію, а оці коливання електроенергії так у пікові години, хіба наші гідроелектростанції, їх потужності не вистачає, аби гасити ці коливання? Ну, на превеликий жаль, ні. На превеликий жаль, ні. Саме ці швидкі, вони саме до цього маневрові потужності гідро і теплової генерації, вони мають покривати ці піки. Гідро не вистачає, вугілля немає, тому саме тому обране цей час, коли ці піки йдуть, для того, щоб підключатися до енергосистеми країни-агресора. Чудово, розумієте? От чудова логіка, бездоганна взагалі. Тому, ще раз, зрозумійте, будь ласка, мене, задавати питання нема кому, бо сьогодні запитай будь-кого, хто відповідає за ситуацію в енергетиці. Ви не знайдете такої людини. Вони всі будуть один на одного перекладати. Геруш, Шмигаль, Вітренко, Тарасюк з НКРКП, всі ви Укренерго, всі будуть один на одного перекладати і так далі, і тому подібне. Це наслідок багаторічної, абсолютно безглуздої реформування, яке відбувалося. Ну, до речі, започатковано воно, треба віддати належне, за попереднього президента ще з 16-го року, коли почали вони цю модель ринку впроваджувати і розпорошувати державне управління в енергетиці. Пане Олексію, останнє питання, можливо, можете так стисло. Чи буде через це змінюватися ціна для користувачів електроенергії? Ну, теж хороше питання. Дивіться, ціна для електроенергії для населення, вона зарегульована. Сьогодні діє постанова, гривна 68, тобто більше вона не може бути. Але для того, щоб якось балансувати цей енергоринок, відповідно, може скакати і зростати ціна для непобутових споживачів, це і по другому класу, і по першому. Тобто це малий, середній бізнес, це електротранспорт, це водоканали, ті ж саме, розумієте, це підприємства, які споживають електроенергію. Там дійсно може відбуватися зростання. По населенню поки що не буде, наскільки мені відомо. Почули вас, дякуємо, що доєдналися до ефіру. Олексій Кучеренко, народний депутат України, розмовляли про те, що Україна з 1 лютого буде закуповувати електроенергію, так і імпортувати її з боку країни-агресора, з боку Російської Федерації.